Доброго вечора усім глядачам телеканалу Сімон. Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Я з задоволенням представляю нашого сьогоднішнього гостя, міністр науки та освіти України Сергій Квіт. Добрий вечір, Сергій Іванович. Давайте почнемо не з науки, не з освіти, хоча, звісно, що питання торкається і цих галузей, а з тієї кризи, яка наразі є і, на жаль, розкручується у парламенті, наскільки а та ситуація, яка склалась зараз із Кабінетом міністрів і взагалі з коаліцією, з голосуванням, з присутністю депутатів у залі, наскільки ускладнює процес реформування? Я знаю, що знаходяться законопроекти, які розроблені Міністерством освіти та науки, подані в парламент. От доля їх, я знаю, сподівалися на швидке прийняття. Криза завжди – це проблема, звичайно. От до нашої діяльності це поки що ніяк не відбувається, тому що вчора був розгляд ряду законопроєктів у Верховній Раді, і всі вони були розглянуті так, як ми сподівалися. Тобто тут нам це не склало проблем ніяких. Звичайно, ми планували прийняття ще до Нового року закону базового про освіту, рамкового закону і про професійну освіту. І це дуже важливо, зокрема, з погляду формування бюджету, тому що особливо це стосується закону про професійну освіту. От, на жаль, ми поки що не маємо, але це не пов'язано з кризою, чесно кажучи. Це є якась логіка така політичного процесу, тому що ну, у нас таких головних законів, таких як закон про освіту, про вищу освіту ми прийняли позаминулому році, минулому ми прийняли про науково-науково-технічну діяльність, або ми скорочено називаємо закон про науку. І ми бачимо, що у нас так виходить в середньому один на рік. А з таких важливих законів, які формують нашу галузь. От. І тому, звичайно, що це було дуже оптимістично з нашого погляду. Думати, що в минулому році ми зможемо аж три прийняти такі. Тому що маленьких законопроєктів, які щось додають, щось уточнюють, їх завжди багато, але це такі фундаментальні закони. Ну, три на рік, звичайно, що це було дуже оптимістично. Я повинен сказати, що в попередній каденції, ну, коли якийсь міністр, скільки б він не працював, то максимум приймався якийсь один закон. От, ми прийняли вже два. Я сподіваюся, все ж таки, що ближнім часом буде ще закон базовий про освіту і про професійну освіту. Один закон базовий, щоправда, рамочний законопроект на рік, закон на рік. Так виходить. Виходить, я розумію. Але чи достатні ці темпи для реформування, взагалі-то виклики? Ну, ви знаєте, що, звичайно, що і про освіту, і про професійну освіту, вони дуже важливі. Я сподіваюся, що ну, ближнім часом, як я кажу, що вони будуть прийняті, тому що їх ще треба імплементувати. От, і прийняття найгеніальнішого закону ще не означає, що галузь буде моментально змінена. Тому що треба змінювати культуру академічного життя, це треба приймати підзаконні акти, накази міністерства, листи міністерства. Треба запроваджувати якісь нові практики, там, фінансової роботи, методичної роботи в школі, як ми готуємо вчителів, як ми їм оплачуємо працю наших вчителів. Тому що їх треба поважати і платити їм більше, звичайно, так як і університетським викладачам і науковцям. Але в нас криза, і ми збільшуємо зараз бюджетні асигнування тільки на оборону, це 5% від ВВП, але це потрібно, це те, що треба зараз робити, бо ми маємо війну. Тобто це дуже комплексні питання, і, звичайно, в цій конкретній ситуації я дуже сподіваюся, що ближнім часом, тобто весною, будуть прийняті обидва законопроекти. А чи не запізно? Адже про професійну освіту, на закон, який дуже вимагають, власне, ті працівники галузі, і з нового року ще й проблеми з місцевою владою, бо передані на баланс місцевих громад. І що нічого не передано, тому але що проголошено буде передаватися власність і ніхто не розуміє, всі повноваження, кошти, власність, кадри, тобто право призначати керівників, все це буде передаватися на рівень області. І там є ключовий такий організаційний момент, така ідея, яка закладена в законі про професійну освіту, це ради стейкхолдерів, це дуже важливо. Тобто ми вважаємо, що Міністерство освіти і науки не може знати, яка професія чи який навчальний заклад конкретний потрібний чи не потрібний галузі. Тобто чи це, скажімо, якесь профтехучилище чи коледж, він знаходиться в районному центрі чи навіть в селі.
чи він потрібний, чи ні. Тобто ми не можемо дати відповідь на це питання. У нас концепція децентралізації. Ми все делегуємо, такі важливі речі ми делегуємо на місця. Тобто тільки на рівні області, ну і міст, і обласних центрів видно, які є потреби в професіях. Тобто, тому що область знає, розуміє перспективи економічного розвитку регіону, яка індустрія в регіоні, тобто що треба, що не треба. У нас одна з проблем та, що сама мережа закладів професійної освіти, вона створювалася в радянський час, вона практично лишилася незмінною, майже незмінною. От, і як вона буде змінюватися, це будуть вирішувати ради стейкхолдерів, тобто це представники місцевої влади, це працедавці, тобто представники бізнесу і важливих державних підприємств, представники самих навчальних закладів, там можуть бути якісь експерти, вони будуть збиратися і вирішувати, як розвивати галузь. Тобто, якщо ПТУ має, наприклад, дві професії і має там 200 учнів, воно взагалі не потрібне. Це означає, що його як мінімум треба, тому що ці дві професії можна готувати на базі, наприклад, якогось хорошого коледжу, так? Або можна об'єднати багато ПТУ, щоб там був не було 10 директорів, 10 головних бухгалтерів і так далі, щоб це був один діловий директор, бухгалтерія там і так далі. Тобто ми передбачаємо цим законопроектом також створення нових типів навчальних закладів. Це регіональні центри підготовки фахівців, тобто регіональні великі центри. Ми були в ПТУ, дивилися в Голландії, наприклад, там може бути 30 тисяч учнів в такому ПТУ. Це і міждисциплінарність реалізовується, і в самій підготовці. Тобто міждисциплінарність ми відносимо більше до вищої освіти, але вона може бути для професійної освіти. От. Тому як розвивати мережу, як розвивати навчальні заклади, що потрібно, що не потрібно, це не питання міністерства, це питання, яке ми делегуємо на рівень області. Тобто держава не визначає більше, я так розумію, наскільки я зрозумів, держава, радянські часи, це держава несе економіка. Відповідальність, звичайно. Але в радянські часи була планова економіка на весь Радянський Союз. Знаєте? І тому, якщо було створене одне конкретне ПТУ або технікум, це ми кажемо за старою термінологією, це професійно-технічна освіта і середня спеціальна освіта, то ці навчальні заклади, вони працювали на конкретні підприємства, були прив'язані, для кого вони готували кадри. Зараз багато підприємств зникло, багато підприємств виникло. А мережа ПТУ залишилася? Мережа ПТУ лишається та сама. Тому як її розвивати, щоб вона була ефективною? Звичайно, це в співпраці з центральною владою, але передусім ми хотіли би почути, що потрібно регіонам. Про шкільну освіту давайте поговоримо. З вашого дозволу, ви багато говорили про те, що треба розвантажити шкільні програми, хоча може і буде викликати суперечки. Я сам батько і знаю, що дитина доволі навантажена, проте кінцева якість знань, на жаль, як на мене, з роками все ж таки трохи знижується. Так, я не знаю, чому, так, це правда, може, це через правда. Навантаження, власне, і знижується. Якась дилема, чому вирішено все ж таки розвантажувати? Коли ми з вами вчилися, ви десятилітню школу закінчили. Ми з вами вчилися десятилітні, і колись весь світ вчився десятилітні. Зараз для того, щоб дати той необхідний мінімум обсяг знань, мінімальний, потрібно 12 років або більше, не менше. Інакше навчальні програми спресовуються, знаєте, вони стають перевантаженими, нецікавими, і неможливо методично донести всі необхідні знання і так, щоб дитині було цікаво. Якщо дитина не зацікавиться, а просто вона щось зазубрить, вона дасть відповіді на іспитах, піде далі, це вилетить з голови, і вона не буде, як сказати, вона не зробить вибір правильний в житті, своєї професії, куди вона хоче йти, ким вона хоче стати. Дитині має бути цікаво. Тому ми робимо цю роботу по розвантаженню, знаєте, але це локальні такі кроки, вони половинчасті, вони не можуть вирішити питання, поки в нас не буде 12-літньої школи. А що таке 12-літня школа? 12-літня школа, вона також буде профільною. Це означає, що в старших класах одні школи будуть спеціалізуватися, наприклад, на якихось, скажімо, там інженерно-технічних більше напрямах, фізико-математичних, природничих, от інші будуть більш гуманітарні. Тобто це буде профільна школа. Хтось піде в професійну освіту і буде здобувати свою повну середню освіту на основі уже, скажімо, здобуваючи також професію якусь. І тому нам треба багато що змінити.
І без нового закону базового ми не зробимо це. Тому наші заходи зараз не можуть мати остаточний характер. Значить, школа має бути профільна, має бути 12-літня. І тому в нашому новому законі ці речі закладені. Також закладено багато інших речей, які стосуються... Немає нової школи без нового вчителя. Тобто ми повинні висувати нові вимоги, готувати по-новому вчителя, підвищувати його кваліфікацію і платити інакше вчителю нашому. Тому, а звідки що... брати гроші? Оце питання, гроші – це питання наших економічних реформ. Тому не можна мати одну якусь успішну галузь, не маючи успіху в реформуванні країни і економіки в цілому, звичайно. Тому ми живемо в надзвичайно кризовий час і ми живемо в час війни. От. І тому ми розуміємо, що наша можливість зараз конкретно, от ближнім часом, скажімо, протягом наступних півроку, це також змінювати правила гри. Але ми не можемо поки що інвестувати щось нового. Хоча, коли ми говоримо про середню освіту, то середня освіта, закон базовий про освіту, про професійну освіту, це те, що знаходиться в центрі нашої уваги міністерства в цьому році. І, зокрема, от зараз в Харкові ми мали зустріч з керівниками всіх обласних управлінь освіти України, ми узгоджували наші дії, і в тому числі ми будемо, в цьому році буде розв'язана проблема шкільного автобуса, тому що ці кошти закладені в бюджет, це 650 мільйонів, це половина суми, друга половина суми має бути виділена місцевими бюджетами, і на це були обіцянки всіх голів обласних державних адміністрацій, хоча я розумію, що не всі зможуть це зробити наполовину, у нас різні області. От, але, в принципі, питання шкільного автобусу буде вирішено. Далі ми створюємо мережу опорних шкіл, так званих. Тобто кожне село в Україні, найменше село з найменшою кількістю учнів, все одно буде мати початкову школу в своєму рідному селі. Маленька дитина йде в школу там, де народилася. Але оці опорні школи, це будуть школи, які будуть мати хороше забезпечення матеріально-технічне, хороше кадрове забезпечення. І тут ми будемо залучати кошти не лише державного бюджету, там передбачено 200 мільйонів, але ми залучаємо кошти донорів. Наприклад, USAID погодилося в кожній області зробити, повністю устаткувати по одній такій опорній школі. І також ми залучаємо різноманітні там кредитні кошти, довгострокові кредити. Ми маємо пропозицію від німецького уряду, здається, на 20 років кредит для того, щоб 100 шкіл устаткувати повністю кабінетами хімії, фізики, біології. От це дуже важливо. Ми ведемо мову переговори з великою кількістю і банків, і міжнародних, які фінансують подібні проекти, і донорів різноманітних. Ми маємо хороші приклади. Нам як успішний приклад реформування шкільної мережі, кажуть, називають, скажімо, Молдову, там також міжнародні донори це фінансували. Тому реальні кошти будуть залучені в цьому році великі в школи. Хоча я розумію, що порівняти, скажімо, з коштами та масштабом допомоги західних партнерів стосовно реформування поліції, це неможливо. Просто найбільш такий ефектний для прикладів. Ну так, це те, що ефектно, от, і я думаю, що тут у нас різні ситуації, але в цьому році ми сподіваємося, що в сумі прийдуть дуже значні кошти в школу. Добре, давайте поговоримо про нового вчителя, якого ви згадали, і про ту роль, яку він буде відігравати, бо не секрет, що школа, досі середня школа, це одне з найбільш корумпованих взагалі середовищ і найбільш задавлений вчитель, як адміністративно задавлений, заляканий і так далі. Це зазвичай абсолютно якась безправна істота, яка не викликає, на жаль, того авторитету, яка мусить викликати. Це та система, на якій будується адміністративний вплив, я вже не кажу там про вибори і так далі, про як з цим боротися, як це руйнувати, як руйнувати ту побутову корупцію, яка є. Ви назвали дуже велике коло проблем. Стосовно директорів, вони мають обиратися, має бути прозора процедура. Треба знаходити найкращого директора, і тут повинні мати впливи і батьківські колективи, і відповідальність несе, звичайно, влада. Тобто
треба знаходити найбільш професійних і адекватних керівників, які можуть бути керівниками, лідерами, які мають демократичне сучасне мислення. У нас в Києві, тобто київська влада провела перші вибори, здається, це було обрано 24 вчителя, директора. Я з ними зустрічався, це дійсно просунуті дуже люди. І одна із директрис, це була директор гімназії з окупованої території з Донбаса, яка просто в статусі була переміщеною особою фактично. І вона взяла участь, і вона виграла, і вона стала директором в Києві. Тобто це дійсно були знайдені правильні люди. Тобто питання директора. Завдання закону також розв'язати руки таким директорам в їхній господарській діяльності, в забезпеченні їхнього лідерства. Тобто автономія на рівні школи значною мірою – це автономія директора, його ініціатив. Інше питання. Да, ми також вважаємо, що оплата праці вчителя має бути прив'язана до його кваліфікації. І ми там в законі виписуємо, як це має відбутися. Тобто більше має одержувати той вчитель, який більш просунутий, більш кваліфікований, який приділяє якийсь спеціальний час підвищенню власної кваліфікації, розширенню свого світогляду і таке інше. Тобто це обов'язково має відбутися. Ви також порушили велику, дуже значні, ну, ці питання важливі стосовно корупції. Отут, скажімо, да, звичайно, корупція у нас, ми це не приховуємо, це має місце і багато речей ми можемо віднести до корупційних дій, які пов'язані з тим, що надзвичайно маленькі зарплати і, скажімо, які стосунки складаються між вчителями, директорами і батьками, коли, скажімо, на цьому фоні мізерних зарплат завжди виникають ці питання, знаєте. Але тут я хотів би підкреслити, що є ще інші види господарської діяльності, які на Заході називаються фандрайзингом, у нас називаються поборами. І тут я хотів би підкреслити, що тут батьки мають відігравати важливу роль, саме батьки. Ми маємо багато прикладів, коли батьківські колективи, наприклад, якщо школа щось потребує, а школи завжди щось потребують, да? Може дах протікати, може щось трапитися в школі, і треба щось зробити, наприклад, в школі. Да? На це бюджетних коштів немає, а треба ще зараз прямо щось зробити. Іноді батьки просто ці гроші не випускають з рук, вони самі збираються, самі все організовують, і вони забезпечують, щоб була гаряча вода, наприклад, щоб аварія, якщо трапилася, вона була швиденько осунута, щоб дітям було тепло, комфортно і таке інше. Іноді є хороші директори, які звітують перед батьками, які мають хороший контакт з батьківськими колективами і з активістами. Є приклади, коли взагалі відкриваються якісь, наприклад, громадські організації, і кошти проводяться через рахунок, і легко звітуватися, що робиться на ці кошти. І, звичайно, ми маємо масу прикладів і скарг, коли просто приходить вчитель і каже, що мені треба зібрати гроші на iPhone. Але, ну, це питання до батьків. Чому ви на це погоджуєтеся? Я, як міністр, не можу зайти в кожну школу і усунути всі недоліки. Але я можу, як міністр, і ми, як міністерство, можемо підтримати справедливі вимоги якихось активних людей, які дійсно пропонують якісь правильні зміни. Тому ми можемо підтримати тих, хто хоче щось змінити на краще. Якщо люди просто сидять і скаржаться, ну, це така пасивність в наш час є, як мінімум, незрозумілою. Треба змінювати те життя, яке є довкола нас. Я знаю, що доволі активно спілкується міністерство з експертом, з профільним, з експертним середовищем. А чи є такий контакт, от ви кажете про батьків, чи є, власне, такі організації, з якими працює міністерство, якщо хтось захоче? Є, звичайно. Я можу так сказати. Можна просто звертатися, писати на мою електронну пошту, яка є на сайті, і залежно від того, з ким би ці конкретні батьки, наприклад, чи активісти хотіли зв'язатися, це можуть бути члени нашої, скажімо, громадської ради при міністерстві, це можуть бути якісь члени нашої колегії міністерської, які є активістами. Це можуть бути ті люди, які беруть активну участь в підготовці тексту закону базового про освіту. Ми би далі їх уже зв'язали. Ви казали про те, що цього року, якщо я не помиляюся, стартує програма патріотичного виховання в школах. І з цього питання відносно, власне, настроїв у середовищі вчителів далеко не всі патріоти, абсолютно далеко не всі. І ви знаєте, що наша область, на жаль, до цих відноситься. Що буде робити міністерство? Чи не викликає це, не знаю, якісь кадрові
чистки? Ви знаєте, нам питання чистки, це таке, знаєте, воно мене асоціюється з діяльністю там Гітлера чи Сталіна. Добре, давайте називаємо переатестація. Да, переатестація. Справа в тому, що я думаю, що тут також питання вимогливості. Ми маємо багато прикладів, коли, наприклад, в якомусь шкільному колективі просто третирується вчитель, який має якісь дуже позитивні ініціативи. І ми захищаємо таких вчителів. Є приклади, коли ми маємо, скажімо, якийсь деспотизм директора. Ми маємо можливість, хоча ми, як міністерство, ми не керуємо школами, треба розуміти. Тобто оперативне управління школами здійснюється місцевою владою. І навіть, наприклад, коли відбувається там епідемія грипу, то коли робити канікули, оці вихідні, коли закривати школи, це сама школа визначає разом з місцевою владою. Тобто ми не управляємо школами. Я підписую контракт, наприклад, з ректорами вузів, і там ми можемо, скажімо, більш оперативно втручатися, коли якісь трапляються якісь такі аномальні речі. Але в даному випадку, які мої дії, але мені ніхто не забороняє виступати з ініціативи. Якщо я маю приклади якихось вопіющих дій з боку там директора, вчителя або навіть батьків, я можу розмовляти з місцевою владою і переконувати їх, що треба тут щось зробити. Тобто я можу робити публічні кроки. Іноді ми звертаємося до правоохоронних органів, так як це було на звільнених територіях. Там ми звільняли не лише окремих державних службовців, які брали участь в підготовці так званих референдумів. От, але також ми ініціювали звільнення педагогів деяких, які поводили себе не так, як мають поводити педагоги справжні. І там ми співпрацювали з Службою безпеки України, з місцевою адміністрацією і так далі. Тому мені потрібні, нам потрібні конкретні приклади, що не так. Нехай хтось бореться і не буде байдужим до того, що відбувається не так. Стосовно програми національно-патріотичного виховання, вона дуже хороша насправді. Ми її добре обговорили. Вона була в відкритому доступі на сайті. Ми дискутували на нашій колегії. Ми співпрацювали з Академією педагогічних наук. І, в принципі, головна ідея нашої концепції національно-патріотичного виховання – це те, що це національно-патріотичне виховання і це виховання громадянське. Там нема конфлікту. І тому воно не апелює, наприклад, до якихось етнічних українців. Тому що у нас, наприклад, живуть греки, які також є великі патріоти. У нас живуть кримські татари, у нас маса інших людей, у нас, зрештою, росіяни, так. У нас євреї, у нас всі, і всі вони можуть бути патріотами. І ми апелюємо до всіх. Разом з тим, ми спираємося на традицію українського державного будівництва, і тут має, ми навіть вказуємо не лише, скажімо, на ті періоди нашої історії, коли українці боролися за незалежність, а навіть коли деякі частини України відносилися до, скажімо, якихось імперських утворень, в склад до інших держав, наприклад, Австро-Угорщини, чи навіть Речі Посполитої, хоча Україна тоді не мала незалежності, але ми мали приклади зростання політичної культури, що дуже важливо. От, і ці традиції політичної культури західної, вони зрештою позитивно відбиваються навіть на сьогоднішньому дні. Тому це дійсно хороша концепція, і якщо вчитель, якщо директор школи, якщо батьки просто візьмуть її, почитають, і вони вже будуть мислити цими категоріями, щоб запропонувати дитині, щоб вона виховувалася в таких категоріях, скажімо, поваги до національних символів, гордості за свою країну, за свою історію. Там у нас також є інші документи, є методичні поради, як організовувати не лише там уроки історії чи літератури, а і хімії, і математики, і фізики, тобто які здобутки мали наші українські інженери, що ми технологічна нація. Це також все дуже важливо. І там є іще такий перелік заходів приблизно протягом року, на що можна звертати увагу. Ну, от вчора я зустрічався з волонтерами, це харківськими, це найкращий приклад. Вони спілкуються із, вони їздять на війну фактично, так, в зону АТО. Вони там окремо спілкуються з харків'янами, які є. Вони допомагають різним частинам. Тобто треба плекати повагу і пошану до тих людей, які воюють за незалежну Україну. Ці школи могли би вішати портрети своїх випускників, які відзначилися. Не дай Бог, не кажу, загинули, але відзначилися в цій війні. Можна шанувати волонтерів. Тобто діти повинні відчувати повагу до тих, хто робить щось правильно і добре для своєї країни. Тому я думаю, що ця концепція, вона працює уже з 1 вересня. Але я думаю, що ці категорії... Я відвідав багато вузів вчора і сьогодні в Харкові.
І скрізь я бачу і наглядності, да? І відео мені показували, і різні волонтерські ініціативи. Я думаю, що наші люди включаються, і у нас геніальний народ, я вам скажу. Так що, як би там не було. Згоден. Сергію Мироновичу, дякую, що знайшли час. Дякую вам. Гостем нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щасти вам. Дякую.